День Конституції України відзначили у Кропивницькому. Урочистості відбулися у дворі педагогічного університету біля пам'ятника Володимира Винниченка. Захід розпочали із покладання квітів до п'єдесталу першого керівника українського уряду. Після державними нагородами, міськими та обласними відзнаками нагородили медиків, захисників та освітян Кіровоградщини. Грамоту Ради національної безпеки і оборони України отримав медичний директор обласної лікарні Анатолій Бондар. З початку війни лікар рятує бійців, то щодня на власні очі бачить, якою ціною наші військові захищають першу статтю Конституції України – суверенність та незалежність. Дуже дорога ціна. Поранення дійсно дуже важкі бувають і дуже калічащі. У них настрій все одно бойовий, вони готові вертатися до лав і продовжувати свою роботу по захисту нашої держави. Завершили урочистості погашенням нової марки, присвяченої найбільшому у світі літаку Ан-225 «Мрія», який росіяни знищили у Гостомелі. Її продаж стартував сьогодні. Мрію не можна зруйнувати. Про це наша третя марка. І зараз ми її святково погасимо, хоча, можливо, свято – це не те слово, яке зараз варто вживати. На марці «Українська мрія» зображений малюнок 11-річної Софії Кравчук з Волинської області, що став призером всеукраїнського конкурсу «Що для мене Україна», проведеного до 30-річчя Незалежності України. Організатори конкурсу звернулися до «Укрпошти» для того, щоб якось цей малюнок зберегти у вічності і випустити конверт або якусь марковану продукцію. Спочатку було прийнято дійсно рішення про випущення конверту, а вже під час війни прийняли рішення, що необхідно випустити марку, оскільки цей малюнок символізує і мрію дитячу, і все-таки наш найбільший літак – мрія. Вартість однієї марки – 12 гривень. Кіровоградщина отримала 10 тисяч екземплярів аркушів із маркою. Придбати їх можна як у поштових відділеннях, так і онлайн. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.